Ми це зробили. Корпорація Рошен замінила російського Діда Мороза, який є наративом руского міра, на Святого Миколая. Хоча його обличчя те саме, але найголовніше, що кожна куплена фігурка – це вже українська цінність, що підтверджує цей чек. Це черговий крок важливого поступу до нашої української ідентичності. Закликаємо кожного долучитися до таких змін. Щоб разом будувати майбутнє, що спирається на власну культуру та традиції. Нагадаймо, що тепер Святий Миколай приносить подарунки 6 грудня. А також 6 грудня – це і День Збройних Сил України. Наші воїни точно заслужили на подарунки.